ранку телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаївському апеляційному суді продовжили засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 23 липня, було оголошено перерву. Потрібно, аби до апеляційних судів з'явились всі 19 фігурантів справи. Цього разу суддівська колегія планувала зробити перекличку і подивитись, чи з'явились підсудні громадяни України. Зробити це не вдалося, а саме засідання тривало 1 хвилину 50 секунд. Прошу сідати. Прошу судове засідання апеляційного суду Миколаївської області оголошується продовженим. В судовому засіданні буде розглядатися апеляційна скарга прокурора. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. В апеляційний суд Миколаївської області доставлений конвоєм обвинувачений Долженков та Мінфьодор та з'явилась перекладач Денисенко Тетяна Миколаївна. Зв'язок з Одеським апеляційним судом встановлено, але немає звукового зв'язку. Тому, хто з'явився до Одеського суду, довести не можна. Неможливо зв'язатись по технічним причинам, так? Так. А що спеціаліст для нас? Максим. Немає звуку через різні версії програми. А чого це воно так вийшло? Тоді було раніше, а зараз немає. Змінилися всі програми чи що? В Одесі змінилися. В Одесі змінилася програма забезпечення, так? В Одесі змінилася програма забезпечення. Ну, оскільки нема в нас технічної можливості безпосередньо спілкуватися із учасниками процесу, які знаходяться в апеляційному суду Одеської області, то нема можливості далі продовжити судове засідання. В зв'язку з цим оголошується перерва до 10 вересня до 10 години дня. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень на Куликовому полі з метою повалення державного ладу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Добре. У Миколаєві на Нижній набережній розпочали роботи зі зняття асфальту за проєктом Агенції розвитку. Зняттям асфальту займається ФОП «Озайчук». Вартість – 164 тисячі гривень. Змиється асфальт. Знімається асфальт вручну за допомогою відбійного молотка. Потім це все вимітається, видувається, вимивається, вивозиться. В деяких місцях під асфальтом бруківка зіпсована чи взагалі відсутня. Хочуть оставити, щоб була бруківка чисто. Хочуть, щоб була бруківка чисто. Але не вийде прибрати так, як хотілося б. Тому що тут розриття водоканал робив. В багатьох місцях немає бруківки. Робимо так, щоб можна було проїхати. Проїзд був хороший. Хочуть прибрати, щоб було чистенько. Директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов розповів про подальшу роботу. Ми коли знімемо все, ми побачимо реальний стан. Ми побачимо реальний стан і будемо розуміти, чи будемо знаходити цю саму бруківку нашу миколаївську, котрої дуже багато лежить під асфальтом на наших миколаївських дорогах, і будемо її сюди вже частково перекладати, так? Чи можливо нову сучасну бруківку вкладати в тих місцях, де її немає? Тому, як тільки знімемо все, побачимо, в якому вона знаходиться в реальному стані. Хочемо, звичайно, встигнути до Дня міста. Не знаю, чи вийде, чи ні. За проєктом Агенція розвитку Миколаєва хоче поновити вигляд старого міста. Чому увагу до цього простору? Він унікальний в нашому місті. Таких більше немає. Стіна заводу, вона є пам'яткою національного значення. Такий історичний простір в нашому місті. Дуже крутий. Якщо ви звернули увагу, воно навіть амфітеатром таким природним розташовується. Тому я думаю, що в майбутньому тут можуть проводитися концерти, заходи, якісь арт-фестивалі, може бути якісь ще заходи. Щоб це місце було улюбленим. Воно і так зараз є улюбленим місцем миколаївців. Тут дуже часто проводять молодіжні заходи. І тому, якщо нам вдасться привести його до ладу, відновити цю бруківку вікову і зробити підсвічування стіни, то, я думаю, цей простір заграє іншими фарбами. Роботи триватимуть 1,5 тижні. Робітники знімуть 3000 квадратних метрів асфальтного покриття. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Ну а команда «Нового дня» продовжує свою роботу, тож залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».